чудово знають, особливо є представники громадських організацій, які можуть підтвердити мої слова, що за мою каденцію я започаткував систему прийому громадян в будь-який час, незалежно від того, чи це прийомний день, чи не прийомний. Скажіть, це правда? Так, правда. Це правда. До мене можна завжди попасти на прийом практично в будь-який час, ну, за виключення, ну, можливо, десь якийсь певний час потрібно почекати. Ну, ви зрозумієте, що і з повагою віднесіться до моєї зайнятості.